Важкі бої не вщухають на Луганщині. Однією з найгарячіших ділянок фронту залишається Серебрянське лісництво під Кремінною. Ось вже другий місяць, як росіяни намагаються витіснити зі стратегічної смуги наші підрозділи і знову вийти до лиману. Для досягнення своєї мети ворог не шкодує ні людей, ні снарядів. Більше у репортажі Станіслава Кухарчука. Боєць 67-ї бригади «Дуки» з позивним «Бобер» намагається втримати кермо на ямах та вирвах Серебрянського лісу. Цю розбиту піщану дорогу хлопці між собою називають дорогою життя. Вона чи не єдина веде у тил. Якщо мені скаже хтось на цивілці «їдемо в ліс», то я його пошлю дуже далеко і на три. Росіяни про неї теж знають і постійно прострілюють. Величезний сосновий ліс вже перетворився на суцільне згарище. Ворог у небі переважає, тому на кожен рух на наших позиціях реагує артилерією. Гул канонади в лісі не змовкає ні на хвилину. Ну, ліс гуде сьогодні, так. Гради, це все, пуски гради, куди впаде, теж тако. Вже відносно орієнтуюся, а цього не знаю, куди летить. Навіть у цьому пеклі боєць із позивним «Єврей» абсолютно спокійний. Його бронежилет прикрашений оберегом, портретом найближчих людей, за яких він і воює. Це дочка, це жінка моя. Це жінка зробила подарунок і відповідно ношу з собою. Не забувати, бо бувають такі часи, що відволікаюся. Відповідно, зробила мені такий дуже подарунок і дивлюся, аж посміхатися хочеться. На наших захисників ворог не шкодує ні снарядів, ні людей. З неба Серебрянський ліс вже виглядає немов поверхня місяця. І на цій поверхні повалені дерева в переміжку з тілами. Тут вони, коротше, жмурів понакидали просто наверх, щоб зробити собі хоч якесь перекриття. Ми просто звідси позбирали, їх понакидали, отак лежать. Для офіцера 67-ї бригади Івана війна з росіянами стала вже буденною справою, яку він хоче чим швидше закінчити. Минулого літа він втратив ногу під Бахмутом. Хоч і на протезі, але боєць повернувся до рідного підрозділу якраз в час активізації штурмів. Першими ввірену йому ділянку оборони атакували регулярні частини російської армії. Була перед цим. Такі були. Да, псковські. Там були поцікавіші пацани, звісно. Ті там воювали, вони по своїх 200-300 приходили, забирали. Причому навіть до нас в тил, вони заривалися між позиціями, ми їх там жмурили. Виходили з боєм групи перекриття та все. Зараз хлопцям із ворожою піхотою трохи легше. На штурми російські генерали вже женуть непідготовлених в'язнів. Але вони теж небезпечний ворог. 2 штуки. І треба їх зараз убити. Аби дістати противника у повній темряві, до бою готується розрахунок 60-мм міномету. Аби навестись на ціль, хлопцям потрібно менше хвилини. Наведено, очікуємо. Постріл. Постріл. Далі, 20 далі. І один постріл. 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 У те, що напруга у Серебрянському лісництві найближчим часом спаде, офіцер із позивним «Вій» не вірить. Після осінньої кампанії росіяни накопичують сили і по всій лінії фронту обов'язково знову підуть у наступ. На жаль, як би не звучало, нормальною буденністю кожен чоловік, кожен українець повинен вміти захищати свою країну, так як нас чисельно менше, на жаль, менші мобілізаційні ресурси. Відповідно, кожен повинен бути готовий в будь-який час. Зараз лінію оборони тримають ті, хто став першими на захист країни. І їм хоч трохи, але треба перепочити. З вірою в перемогу і ЗСУ Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.